Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 10 на 11 червня в Нью-Йорку відбувся бій між колишнім абсолютом першої напівсередньої ваги і актуальним чемпом WBO шотландцем Джошем Тейлором та фанатом Васі Ломаченко, американцем Теофімо Лопесом. Отож, хто кому дав пизди? В перших трьох раундах Джош Тейлор намагався загнати Лопеса під боксерську шконку. Він як міг газував та щемив американця по всій площі ринга. В свою чергу Лопес вивчав суперника та оцінював ймовірність отримання тягла. Ближче до середини поєдинку Теофімо зрозумів, що перед ним далеко не Маклауд, а отже цього шотландця цілком можна прикінчити. Лопес почав битися на опущених руках, вицілюючи Тейлора одиночними панчами. На протязі більшості раундів американцю вдавалося тримати опонента на дистанції, не даючи тому нав'язати ближній мордобій. Тейлор намагався позбавити Лопеса простору, але пруткий уродженець Гондурасу кожен раз уникав близьких контактів зі збудженим чемпом. Після восьмого раунду Теофімо зовсім розслабив сідниці і почав поєднувати бокс з елементами шоу. Лопес кривлявся, плигав та танцював ніби Дженніфер. Джош Тейлор гідно оцінив перформанс Теофімо, на знак чого декілька разів активно поплескав своїм обличчям об перчатки претендента. Як результат, одностайна перемога Лопеса за очками 117-111 та двічі по 115-113. В цілому Теофімо Лопес здивував. Будучи андердогом, він продемонстрував впевнений, майстерний та естетично приємний бокс. Джош Тейлор же навпаки. Замість тертого калача ми побачили розм'якшу вафельку, якою з задоволенням поснідав молодий та голодний Теофімка. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!